Вітаю, друзі! З вами компанія Макош, мене звати Віталій. І сьогодні розглянемо таку тему, як сформувати якісний врожай, перші підживлення саду навесні. Останні роки вирощування садів стає все менш рентабельним. Це пов'язано зі зниженням цін на продукцію. Особливо це стосується яблуневих садів. Для вирішення цієї проблеми, я вважаю, слід попрацювати над якістю плодів. Адже плоди гарного кольору, товарного розміру, плоди, які мають стійкість до зберігання, до транспортування та до продажу на вітрині, можна продати значно за кращою ціною. Для вирощування якісних плодів важливо забезпечити дерева поживними речовинами у тих кількостях та у тих стадіях, на яких вони потребують саме цього живлення. Також слід потурбуватися, щоб добрива були в легко засвоюваних формах, щоб дерево могло засвоювати добрива як листком, так і пагонами, бутонами, тоді можна розраховувати на якісний врожай. Інтенсивне садівництво передбачає використання вегетативних підщеп слабкою кореневою системою та заущені посадки з метою отримання високих врожаїв, а це, в свою чергу, збільшує потребу дерев у живленні. Проте визначення в елементах живлення для багаторічних дерев дещо відрізняється від однорічних. Річ у тім, що багаторічні дерева здатні накопичувати частину елементів у стовбурах, гілках, коренях, бруньках. І частина цих елементів може знову повертатися в ґрунт. Наприклад, після осипання зав'язі, квіток чи обрізки гілок, процес накопичення поживних речовин у гілках та коренях з послідуючим їх засвоєнням затримує прояви дефіциту поживних елементів. Також затримує швидку реакцію рослин на ґрунтове підживлення. Саме тому для швидкого подолання дефіциту елементів слід застосовувати листові підживлення дерев. Листове підживлення, яке проведено правильно та вчасно, позитивно впливає на розвиток дерев, на урожай, а особливо на якість плодів, та є обов'язковим доповненням до ґрунтового живлення. Тепер розглянемо стадії підживлення садів на прикладі яблуні. Перші підживлення можна розпочинати з фази «зелений конус» і далі, коли розпочинається активний сокорух, а на деревах почнуть з'являтися зелені частини рослин, які будуть засвоювати позакореневі підживлення паралельно з корою, пагонами та бутонами. На перших етапах найважливішими елементами будуть азот, фосфор, сірка, магній, цинк та бор. Азот забезпечить якісний ріст та розвиток рослин. Фосфор стимулюватиме процес цвітіння, розвиток молодих коренів та буде дбати про енергетичний обмін у рослині. На ранніх стадіях розвитку, поки ґрунт не прогрівся, фосфор дуже повільно засвоюється. Тому дуже важливо проводити підживлення фосфором позакоренево. Сірка буде сприяти оптимальному засвоєнню та використанню азоту, а магній буде стимулювати утворення хлорофілу та, як наслідок, підвищенню активності фотосинтезу. Цинк покращить розвиток бруньок та забезпечить стійкість рослин до низьких температур та до стресових чинників. Бор перед цвітінням буде забезпечувати якісне цвітіння, якісне утворення пилку та запилення квіток. Тому для першого підживлення я би рекомендував застосувати таку бакову суміш. Перший компонент – сульфат магнію 5 кг на гектар. Другий – добриво Wanderleaf Blue. Кристалічне добриво з акцентом на фосфор 3 кг на гектар, або рідке фосфорне добриво Wanderleaf P30. Третім компонентом я би рекомендував додати Wanderleaf Monocink 1 літру на гектар, і за потреби можна додати 5 кг карбаміду для кращого розвитку листової пластинки. Для кісточкових садів у перше підживлення замість цинку слід додати бор, оскільки кісточкові починають квітнути дуже рано. Друге підживлення для кісточкових культур слід проводити у фазу бутонізація, початок цвітіння. Найкращим буде, звісно, рожевий бутон. У цей час даємо такі добрива, як сульфат магнію 5 кг на гектар, Wanderleaf Yellow 3 кг на гектар та Wanderleaf Mono Бор 1,5 літри на гектар. За потреби до бакових сумішей можна додавати амінокислоти, такі як Wanderleaf Amino 43,
або Wanderleaf Green. До речі, ось тут ви знайдете відео про вплив амінокислот на рослини. Тож підведемо підсумок. На жаль, садівники не мають прямого впливу на такі кліматичні фактори, як низькі температури, заморозки, надмірні опади, посуха, вітер чи град. Але ми можемо впливати на покращення фотосинтезу, на якісне цвітіння та запилення, на подолання дефіцитів елементів живлення, на стійкість рослин до хвороб та шкідників, та як наслідок на отримання щедрого врожаю плодів високої якості. Отож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Па-па!